Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, діліться думками, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Події в Росії сьогодні прикували до себе загальну увагу, але не варто забувати і про зону бойових дій в Україні. А тому коротко за подіями останньої доби. СУ, як і очікувалося, продовжують успішну діяльність із розм'якшення смуги забезпечення РОВ. Далі текст мовою оригіналу. В районі Работіна у СУ є успіхи в продвіженні на сьогоднішній день в даній локації під контроль. Взято несколько господствуючих висот, позволяющих оказывать ефективное огневое воздействие на сам населенный пункт, а также окружающие его артиллерийские подразделения РОВ. Вынос арты продолжается. В районе Пятихаток процесс закрепления позиций и их улучшения. РОВ пытаются давить с Грозового и через Лесное. Но в обоих случаях все их действия отбиваются. По мокрым ялам также осуществляется работа СОУ, как в направлении Старомлыновки, так и по флангам. Группа РОВ в Равнополе, похоже, оказалась в интересном положении. План россиян по отвлечению внимания СОУ и рассредоточению ресурса активизацией на Лиманском и Купинском направлении провалился. Оборона на данном плацдарме оказалась куда более монолитной, чем имитация эпического наступления РОВ, что и так было понятным. В целом, ход событий в зоне БД идет по плану СОУ, а суета в России, безусловно, может внести свои коррективы. Но на данном этапе пока скорее нет, чем да. Вот когда начнет полыхать Москва, тогда уже не исключено, мы сможем наблюдать крах системы управления РОВ и полную их дезорганизованность. Що ж, Україна планувала це багато місяців, тож командування приблизно знає, в якому ритмі все відбуватиметься. Ми бачимо, що операції відбуваються по всій лінії фронту, це початок серії операцій, із яких складатиметься контрнаступ. Наскільки нам відомо, основні українські сили ще не задіяні. Тож ми бачимо невеликі атаки, які дехто ще називає пробними, оскільки українські сили намагаються визначити, куди можна спрямувати основний удар. Та не менш цікавим і не менш важливим є те, чого ми не бачимо, але впевнені, що воно відбувається. Україна завдає ударів по матеріально-технічному забезпеченню російських військ, штабам та центрам управління, позбавляючи росіян здатності реагувати і розуміти картину того, що відбувається. Ми бачимо ураження їхніх центрів управління, наприклад, із ліквідації генерала Горячева. Це вже 12-й генерал, якого було ліквідовано, і саме шляхом ураження штабу. На цьому ранньому етапі, мені здається, Україна дивиться на чотири осі атак. Перший об'єкт Токмака, Західне Запоріжжя. Це важливий вузол залізничного та автомобільного сполучення на шляху до Криму. Тож, якщо його захопити або поставити під загрозу так, щоб через нього не проходили лінії постачання, це зупинить або допоможе зупинити російські поставки до Криму. Друга вісь у Східному Запоріжжі біля кордонів з Донецьком. Це вісь, яка у підсумку схоже спрямована на Маріуполь. Потім у нас є Бахмут, а також деякі ознаки в Кремінії, що на північний схід від нього. Щодо Запоріжжя, це цілком те, чого ми могли очікувати, як чітко дали зрозуміти генерал Залужний та всі українські командири. Головною метою або центром тяжіння є Крим. Вважається маловірогідним, що Україна спробує перетнути перекоп і війти в Крим, але очікується, що українські сили зможуть перекрити сухопутний шлях до Криму або принаймні пошкодити міст та тримати під загрозою російські бази в Криму, що потраплять в радіус досяжності ракет. Отже, все йде практично, як ми й уявляли. Однак ми можемо чекати і неочікуваних ударів ЗСУ, і я не виключаю, що все це покликано відволікти нас від того, що може бути головним напрямком. Звісно, може бути і так, що українські командири із ним ще не визначилися. Вони дивляться на реакцію Росії, і це саме те, що вони повинні робити на цьому етапі операції. Є така підозра, що головне рішення ще не ухвалене. Цілком може статися, що штаб передасть вищому командуванню кілька варіантів, і тоді буде обрана головна вісь. Може і та, яку ми ще не бачили. У подібній ситуації це буде цілком нормально. А може бути і так, що один головний напрямок було обрано ще кілька місяців тому. Але дуже-дуже мало людей про це знають. 5 чи 10. Утім, мені це невідомо. Єдина значна перевага, яку наразі має Росія, це перевага в повітряних силах. Це може викликати труднощі, якщо українські сили просуватимуться надто швидко. Вже є певні ознаки того, що російська авіація тут має вплив. Але ми ще далеко не на тому етапі, коли це критично, пише Френк Ледвіч. Офіцер військової розвідки, викладач воєнної стратегії та права у Портсмутському університеті, автор книги «Інвестиції в кров». До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, діліться думками, підписуйтесь на канал, переможемо разом!